В останні 5 років у сільських школах першокласників більшає. Проте навіть цей факт не означає, що учнів у селі вистачає. За останніх 10 років в області не дорахувалися близько 50 тисяч школярів і призупинили навчання у півсотні шкіл. Закривали школи маленькі, де дітей було обмаль. Системного скорочення навчальних закладів у департаменті освіти Тернопільської облдержадміністрації не планують. Але неукомплектовані шкіл вважають серйозною проблемою. Якщо на дитину приблизно держава виділяє порядка 8 тисяч гривень, то в малесенькій школі ця цифра коливається навіть від 25 до 35 тисяч в рік. Але це означає, що дитина, яка навчається у великій школі, щось недоотримує. Ми не зможемо там провести відповідну матеріально-технічну базу, відповідність до сьогоднішніх вимог. Нам безпосередньо треба виконувати нові навчальні програми. У маленькій школі гірша якість навчання, каже Іван Запорожан. У них важко буде ввести нові предмети, як того вимагає Міністерство освіти. З 2-го класу – сходинки до інформатики, з 5-го – дві іноземні мови. У маленьких малокомплектних школах початкових я б не сказав, що якість освіти досить на належному рівні. Тут дійсно треба підходити. Не можна любою ціною тільки тут має дитина вчитися і так далі. Батьки повинні десь з перспективою ставитися до розвитку і навчання своїх дітей. Якщо не отримує хорошої освіти, про яку десь роботу потім далі можна щось говорити, про який вступ у вищі навчальні заклади можна говорити. Загалом на Тернопільщині 220 початкових шкіл. 39% з них малокомплектні, що вимагають колосальних капіталовкладень. Які школи з нового навчального року не запрацюють, говорити ще рано, розповідають у департаменті освіти. Зараз у різних районах області ведуть перемовини з громадами. Без їх дозволу закрити школу не можуть. Це не робота одного дня. Не так легко, наприклад, позбутися 79 малокомплектних шкіл. Це практично за рік нереально. Але те, що робота в кожному районі, напевне, що десь робота така ведеться, і я думаю, що це правильна робота, і нас повинні розуміти всі. Я найгірше не люблю, коли десь політизуються ці питання. Влада от хоче закрити школу і так далі. Та не влада хоче закрити школу. Та порахуйте на місцях, підійдіть разом, сядьте, продивіться, чи вигідно таке утримувати.